Це відео записується спеціально для пісенного конкурсу «Україна – це світло». Мене звати Матфей Тинькович, мені 10 років, навчаюсь у Львівській музичній школі номер 2 у 3 класі. Люблю співати академічний та народний вокал, улюблений виконавець України Анатолій Солов'яненко. Я щасливий, що народився в Україні у співочій родині. Виконую пісню «Сонце низенько» арія Петра з опери Микола Лисенка «Наталка Полтавка».